пекельний фронт? Відповідь. Ворогу, щоб розумів. В районі Бахмутської траси біля самого узбережжя Азова та на околицях Авдіївки не припиняються ворожі мінометні атаки. Дезінфектор убивчої дії. А якщо відкрити понюхати, то можна вмереть. Чесно вам скажу. Замість захисту від коронавірусу українцям продають смердючу смерть. Як розпізнати отруту? Посівній коронавірус заважає, але роботи у полях не припиняються. Хоч карантин, хоч не карантин, треба посіятися. Чи матиме Україна врожай? Скільки вартуватиме городина? Та чи спроможні будуть українці все те діло придбати? П'ятниця, 3 квітня, 18.15. Саме тепер в українській столиці на 23-й день карантину стало зрозуміло, що собака перетворюється на перепустку до свіжого повітря. Кабмін запровадив драконівські антикоронавірусні обмеження. На Львівщині просто до людей прилетів артилерійський снаряд. Та Великдень у режимі онлайн. Є вже й така новітньо-релігійна пропозиція. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 із повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. 138 нових хворих на коронавірус лише за добу. Це оновлені дані від Міністерства охорони здоров'я України. Станом на 10-ту ранку у нас загалом зафіксовано 942 підтверджених випадки хвороби. Померли 23 людини. От кількість пацієнтів, які одужали, тримається другу добу на позначці 19. Найбільше недужих у Києві та області разом 250, на Буковині 171 хворий і 114 заслаблих на COVID-19 на Тернопільщині. Єдиним регіоном, де хвороби поки що не виявлено, залишається Миколаївщина. Щоправда, там півдесятка жителів чекають на результати аналізів. Водночас урядовці не приховують, що коронавірус в Україні лише набирає обертів і пік епідемії попереду. Орієнтовно він припаде на другу і третю декади квітня. Домашні улюбленці, як перепустка на прогулянку і без документів на свіже повітря ні ногою. Та навіть з паспортом у кишені. До парків відтепер табу. І компаніям збиратися теж заборонено. Сьогодні нові посилені карантинні правила офіційно опублікували. Більшість вимог із того переліку почнуть діяти від 6 квітня. Як до таких новацій ставляться українці? Чи готові дотримуватися тих вимог? І за що можна збідніти аж на 17 тисяч гривень? Олександр Романюк розтлумачить. Два чотирилапих товариші зацікавлено споглядають за амбасадором. Втім, на карантині нові знайомства псові господар Геннадій заводити забороняє. В час вибираємо, коли менше людей, все-таки з собаками, щоб менше контактувати. Гуляють щонайменше 4 рази на день, каже господар. Усі карантинні атрибути при них. Ну, маска у нас є. Про нові урядові обмеження Геннадій уже знає. Зокрема, і про те, що гуляти в парках, набережних чи скверах тепер можна буде хіба що із тваринами. В Америці всі забрали собак з приюта, щоб гуляти по вулиці. Коронавірус. У нас з цим проблем нету. До посиленого карантину ставиться і зрозуміння. Мовляв, заради безпеки можна і потерпіти. У обряді ранкового кавування Вадима і Андрія порушень розпорядження Кабміну немає, бо вдвом ще можна збиратися. А ми вдвох, нас не більше, а втрьох вже. А от спецкор, жартують чоловіки, третій зайвий, тому аби не наражати компанію на штраф, залишаємо товаришів. В уряді пояснюють, на всі ці заходи пішли, аби знизити темпи розповсюдження коронавірусу. Штрафом загрожує похід на дитячий чи спортивний майданчик, перебування на вулиці без документів чи без супроводу дорослих для неповнолітніх. Поза законом і пікніки. Хоча погода закликає бути на природі, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Також Україна залишила відкритим тільки 21 пункт пропуску на кордонах. А усім, хто в'їжджатиме на територію держави, потрібно буде пройти ізоляцію та обсервацію. Юристи кажуть, держава має право вдаватися до таких радикальних заходів, і більшість із них уже законодавчо врегульовані. Втім, визнають, наразі є певна проблема із детальним роз'ясненням цих постанов. Вони викладені тезово. Протягом декілька майбутніх тижнів буде врегульовано як на рівні законодавства, так і органи місцевої влади в своїх рішеннях більш детально говорити, що це за місця масового скупчення, яким чином влада місцева і державна буде застосовувати санкції, таке інше.
Українцям радять уважно вивчити нові правила та дотримуватися їх. А якщо, наприклад, правоохоронці неправомірно хочуть накласти штраф, за пункт якого немає у постанові, не погоджуватися із цим, вносити свої зауваження до протоколу і відстоювати свої інтереси в суді. Адже ціна питання – від 17 тисяч гривень. Водночас чиновники обіцяють, якщо українці дотримуватимуться карантину і кількість хворих не зростатиме, і з початку травня розпочнуть деяке послаблення режиму. На роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Втім, обмеження на прогулянки, заборона масових заходів, найімовірніше, залишиться. Карантин у школах та університетах буде продовжений. І так само треба буде носити маски та дотримуватися правил гігієни. Олександр Романюк, Наталя Нагорна, Спецкор, 2+2. За мільйон перескочила кількість хворих на коронавірус у світі. Померли близько 53 тисяч осіб, вилікувалися вчетверо більше. В Італії кількість інфікованих знижується вже упродовж тижня, хоча смертей тут усе одно найбільше в світі, майже 14 тисяч. Іспанські лікарі теж висловлюють обережний оптимізм. А от у Франції, навпаки, ситуація погіршилась у США. Тим часом померло вже більше 6 тисяч людей, а хворих – майже чверть мільйона. Через карантин у країні стрімко зростає кількість безробітних. За даними Американського міністерства праці, це вже 10 мільйонів осіб. Про те, як COVID-19 атакує планету, докладніше розповість Катерина Федорченко. 15 тисяч? Говорили, більше 50 чоловік не збиратися, зрозумів? І глянь, і ні одного маски, всі здорові. Ні масок, ані дистанції в 2 метри. На розміщеному в інтернеті відео, як стверджує автор, репетиція військового параду до Дня Перемоги на підмосковному полігоні. Кількість хворих на коронавірус у Росії стрімко зростає. За добу 6 сотень нових випадків, а загалом понад 4 тисячі інфікованих. Один за одним подають у відставку одразу 4 російських губернаторів після того, як Путін надав їм повноваження боротися з коронавірусом. Російське Міноборони тим часом перейшло до погроз італійським журналістам, що розкритикували гуманітарну допомогу Кремля. Видання «Ла Стампа» раніше зауважило, що 80% надісланого Путіним вантажу непридатні. «Хто копає комусь яму, сам у неї впаде», – відповів на статтю російський генерал Конашенков, який очолює місію в Італії. Смертність від коронавірусу в країні знижується, хоча за кількістю жертв вона поки лишається першою у світі. За кількістю інфікованих Італію нині випереджає Іспанія, хоча тамтешні лікарі й обережно сподіваються на спад епідемії. Це найбільша зараз лікарня Мадрида, імпровізований шпиталь у гігантському виставковому центрі. Тут 1500 ліжок із можливістю доставити ще 4000. Утім, поки що це не потрібно. Місця і так зайняті не усі. Нових пацієнтів меншає, але раджу не втрачати пильність. Людина ніби вже в порядку і тут знову ледь дихає. Розслабитися можна лише на 8-9 день після покращення. У Сполучених Штатах кількість хворих наблизилася до 250 000. Влада рекомендує американцям носити маски. Нині лікарі США випробовують іще один вид лікування. Беруть кров перехворілих і роблять із нею плазму з антитілами до коронавірусу, сподіваючись, що це допоможе недужим легше перенести ускладнення. Тоді яку Всесвітня організація охорони здоров'я наголошують, 95% померлих у Європі – люди старші за 60 років, які переважно мали супутні хвороби – діабет, проблеми з тиском чи серцем. Тим часом у Британії пік коронавірусу прогнозують на Великдень, святкуватимуть його вже через 9 днів. До свята ж Франція виводить на вулиці додатково десятки тисяч поліцейських, щоб ті контролювали дотримання карантину громадянами. Катерина Федорченко, Євгенія Мартинюк, Спецкор, 2+2. На українському фронті на Донбасі без змін. Мінометні зливи тривали нині від самого світанку. На Луганщині в бік оборонців Новотошківську окупанти випустили понад чверть сотні мін 120-го калібру. І ще з десяток вибухнули поблизу Оріхово, що вздовж тієї таки ж бахмутської траси. Також по цих позиціях українців московити вели прицільний вогонь із протитанкових гранатометів. Так само на світанку ординці вдарили з мінометів у районі Красногорівки, а ближче до 8-ї ще й в бік українських позицій на Приазов'ї біля Павлополя. Там розірвалося понад 40 мін. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, минулося без втрат, ворожі атаки без відповіді не лишили в жодному разі. Взагалі намагаєшся стати зі зброєю зразу на позицію, щоб могли зразу дати відпір, відповідь врагу, щоб розумів, що ми взагалі існуємо.
І ще понад 8,5 тисяч українців хочуть повернутися додому. Вони зареєструвалися у спеціальній програмі «Захист» Міністерства закордонних справ і вказали, що потребують евакуації. Таке розповів нині очільник міністерства Дмитро Кулеба. Дипломати шукають можливості відправити за ними літаки, утім не завжди це можливо. Адже аеропорти у багатьох країнах світу або вже закриті, або готуються до закриття. Також є складнощі з пересуванням усередині країн. Усі, хто погодиться на повернення на батьківщину спецрейсами, попереджають, що вдома вони мають пройти обов'язкову обсервацію, тобто провести 2 тижні у визначених владою закритих приміщеннях. Повернення до України, організація цих рейсів буде прив'язана до здатності України забезпечити обсервацію тих громадян, які повертаються. Тобто, умовно кажучи, є у нас 1000 місць для обсервації. Ми спланували рейси на 1000 осіб, і 1000 людей приїхали. Відбули вони обсервацію, привезли додатково людей. На подвір'я житлового будинку прилетів снаряд. Сталося це не на передовій, а на Львівщині, у селі Верещиця, що за кілька кілометрів від Яворівського полігона. Боєприпас упав просто поруч із дітьми, що гралися в пісочниці. Усе село нажахане. Міністерство оборони на час слідства заборонило стрільби на полігоні. Марічка Кужик розповість про всі відомі обставини. Це відео місцеві зняли одразу, як снаряд прилетів на подвір'я. Упав він за 3-4 метри від будинку і пісочниці, де саме гралися її діти, розповідає мама. Каже, удар був такої сили, що стіни затріщали. Я віддихала чоловіком, ми дивилися телевізор. Від нами ліжко аж підскочило. Та слава Богу, що всі живі, але дитина, діти тут були. Ну як тут отако халатність така. Сім'я викликала поліцію. Одразу ж приїхали й військові сапери, щоб забрати снаряд та зібрати осколки, які впали в радіусі кількох сотень метрів. Ну дайте я на пам'ять. Мало тут таки була ракета, здоровуща, велика, така має десь 1,5 метра. Такий страшний звук, що воно 300 метрів, поки до тантої хати долетіло на город осколок великий. Снаряд сполохав усе село. Сусіди зійшлися на подвір'я, щоб розгледіти, що воно прилетіло з полігону. Міністерство оборони про інцидент розповідає неохоче, мовляв, триває слідство, більше нічого не можуть сказати. Що це за снаряд і як сталося, зараз це все з'ясовує слідство. Там декілька військових частин, і з якої, коли, і що воно, зараз все це триває слідство. Таки вдалося з'ясувати з власних джерел, що стріляли. У той день на Яворівському полігоні навчання проводила 53-я бригада. Стрільби вели з зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10». Максимальна дальність 5 кілометрів, але за нашою інформацією, ракета чомусь змінила траєкторію і розірвалася у небі. Осколки влучили в село на відстані 10 кілометрів. На щастя, ніхто не постраждав. Вона застряла такого вперед. На Яворівському полігоні на час слідства заборонили стрільби, принаймні саме такими боєприпасами. У селі хоч і звикли чути щодня вибухи. Після цього випадку, кажуть, ще довго лякатимуться звуків розривів. Марічка Кужик, Орес Малькут, Львівщина, спецкор, 2+2. Заблоковані посеред моря на естонському острові Сарема. Медики за добу реєструють по 30 випадків зараження коронавірусом. Там є лише 1 лікарня на 24 ліжка, тож естонська армія взялася за термінове розгортання польового шпиталю. Роботи поблизу центральної лікарні в місті Куресаре стартували напередодні, а вже сьогодні перші 6 лікарів-добровольців та півдесятка медсестер стали до праці. Медики працюватимуть позмінно близько 2 тижнів. Станом на тепер Сарема абсолютні лідери зараження на коронавірус. Загалом в Естонії підтверджено майже 800 випадків, понад третина саме на тому острові. 5 березня там відбувся волейбольний матч між місцевою командою та спортсменами з Мілана, а вже 8-го першим хворим на коронавірус став менеджер естонських спортсменів. Країна запровадила повний карантин по всій території. Будь-яке пасажирське сполучення з материком нині також заблоковане. За невиконання вимог карантину там штрафують на 2000 євро. Отрута під виглядом антисептиків. Таке продають нині просто на вулицях, у кіосках і навіть
рекламують блогери в мережі. Прості дезінфектори нині стали одними із найзатребуваніших товарів. Наша Наталя Островська поцікавилась їх походженням. Три зразки вона віддала на лабораторний аналіз. Тож, що домішують у вуличні дезінфектори і чи безпечні вони для нашого здоров'я? Дивіться на власні очі і висновки робіть самі. Почервоніли та набрякли руки. Ось ці місця червоні, отут на пальцях такі вже крапочкою були. Ірина скористалася безкоштовним антисептиком в одному із супермаркетів столиці. Поки вона купувала продукти, на руках розквітла алергія. Зараз же воно таке, наче щось в'їлося в шкірний покрив. А ці два дні я просто не могла навіть руки помити. Того ж дня в цьому супермаркеті продезінфікувала руки й Тетяна. Як наслідок, дістала опіків. Зараз вона лікується. Адміністрація магазину свою провину заперечує. Переконує, що антисептик уже замінили. Ми вже убрали то все. Купили новий дезінфектор для рук в аптеці. Пропоную перевірити його в лабораторії. Забирайте. Та перед візитом до лабораторії купую ще кілька зразків. У кіоску на Подолі, начебто засіб для дезінфекції рук, коштує 100 гривень. Навіть інструкція є. На вигляд прозора речовина в пластиковій пляшці, а до неї папірець, у якому жодного слова про склад рідини. А цей антисептик рекламує в інстаграмі українська блогерка, в якої більше 500 000 підписників. Свайпайте вверх і переходите, заказуйте. При покупці двох вам ось така от пшикалка в подарок антисептик. Це те, що зараз потрібно. Замовила і його. Загалом три зразки передала в Державну науково-дослідну лабораторію. Антисептик з кіоску, супермаркету та від блогерки фахівці проаналізували на хроматографі. В кожному з них знайшли небезпечну для нашого здоров'я дозу ацеталю з ацетальдегідом. Ці суміші перевищують норму в 100 разів, а це значить, що всі три антисептики токсичні для людини. Вот хроматограма. Ви бачите, скільки тут посторонніх примісей. Ацетальдегід і метанол, які можуть викликати отравлення, роздраження, токсичні всякі реакції. А тепер докладно щодо кожного зразка. Антисептик із кіоску – це отруйна спиртова суміш. Якщо відкрити і понюхати, то можна вмереть, чесно вам скажу. Денатурат, какой-то самогон. А це єдиний дезінфектор, де зазначений склад, однак і він – фальшивка. В составі написано, що у нього спирту має бути не менше, ніж 66,2%, але спирту у нього цього, ми його знайшли, етиловий спирт – 46%. Нічим він не здобрен, як тут написано. І я б нікому не рекомендувала використовувати таке средство, як антисептик. У зразку із супермаркету максимальна кількість різноманітних домішок – метанол, етанол. І це ще далеко не всі вдалося встановити. Та якщо цей дезінфектор пропонують безкоштовно, як інші можуть вільно продавати і труїти людей? Ви продаєте отакі антисептики. Покажіть документи дозвільні на продаж. Я не маю документів, це начальство. Дзвоніть начальство, питаєте, мають бути документи, ви не маєте права без документів продавати їх. Дозволу санітарної служби немає, ми вже звернулися до Нацполіції та Держспоживслужби, там уже пообіцяли перевірку. Наталя Островська, Тетяна Фруктова, Сергій Азаренко та Сергій Щекочихін. Спецкор 2+2. Знищили мішень за понад сотні кілометрів від українського берега. На Одещині випробували новітні протикорабельні ракети «Нептун». Якщо минулі рази ракети перевіряли лише на дальність польоту, цього разу розробники довели, що Україні є чим з великої відстані топити ворожий флот. Ну, цей протикорабельний наземний комплекс українські інженери розробили фактично з нуля і в рекордно стислі строки. Від початку розробки ракети до появи пускових установок, машин заряджання і станцій націлювання минуло не більше як 3 роки. Усі компоненти винятково українського виробництва. Наявністю свого протикорабельного комплексу насправді можуть похвалитися не більше десятка країн на планеті. Українська ракета минулого року успішно склала всі льотні випробування. «Нептун» стріляв на майже 300 кілометрів. Ракета активно маневрувала, рухаючись за кілька метрів від поверхні води, щоб йти непомітно для радарів. Цього ж разу комплекс уражав морські цілі своїм зарядом у 150 кілограмів вибухівки. По завершенні випробувань «Нептун» має надійти на озброєння берегової оборони, а згодом і кораблів ВМС України. Ми сьогодні закінчили стрільбу. Первыми тремя изделиями
предназначены для поражения цели. Стрельба велась на дистанции около 100 километров. Мы получили положительные результаты попадания. Залізні, довгі та міцні. Новітнє озброєння проти порушників карантину винайшла поліція в Непалі. В буквальному розумінні у сталевих обіймах опинилися місцеві жителі тої південно-азійської країни. Місцева влада подовжила карантинні заходи мінімум ще на тиждень. Людям категорично заборонено виходити з дому, дозволяється лише по продукти або в лікарню. Тих же, хто вештається без діла вулицями, хапають у щипці та ведуть додому. Особливо агресивних просто в лищатах доправляють до поліційних відділків. Непал закритий до середини квітня, скасовані також усі експедиції на Еверест, які позбавляють країну основного заробітку від альпінізму. І у тому таки Непалі 30 українців застрягли. Третина поміж них – професійні альпіністи. Коли весь світ вивозив своїх громадян, вони ще штурмували передгір'я Джомолунгми. Кажуть, інформації не мали, бо пробули в горах на висоті у понад 5 кілометрів більше 2 тижнів. Про карантин дізналися вже, коли повернулися з гір. Альпіністам вдалося дістатися до столиці країни Катманду. Їх поселили на карантин у готелі. Дозволяють нині виходити продукти лише раз на добу до найближчого магазину. Наші співгромадяни скаржаться, що банки в Непалі не працюють, зняти гроші з карток вони не можуть, а готівка, кажуть, вже закінчується. Коли ми дізналися про наказ президента України повернутися всім українцям за 3 дні до України, власне, у нас просто не було ні найменшої можливості це зробити, встигнути в ці зжаті сроки. Ну, вже деньги на підсосі, скажімо так. Вот, и вообще никакой конкретики нету, абсолютно никакой. То есть кормят какими-то завтраками, там подождите, но ничего не ясно. Великоднє богослужіння по телевізору та паски, що їх освячуватимуть на хлібозаводах. У Житомирі вирішили, як святкуватимуть Великдень в умовах карантину. Паски освячуватимуть просто в пекарнях, тож до церкви людям ходити не буде потреби. Церковну службу транслюватимуть на місцевих телеканалах. У поминальні дні планують обмежити і відвідування кладовищ. Щоб ви могли отримати освячені паски на всіх виробництвах, це і Бердичів, Новоград-Волинський і Житомир, ми освятимо ці паски в торгівельних мережах, ви зможете купити зразу освячену паску. Ми обмежуємо вихідні дні відвідування кладовищ, рух легкового транспорту в ці дні буде заборонений. В Одесі спалили автівку місцевого громадського активіста Дем'яна Ганула. Камера зовнішнього спостереження зафільмувала, як близько 3:00 з-під колеса Мерседеса, на якому напередодні приїхав, чоловік раптом виривається вогонь. У поліції вже з'ясували, що під правим крилом було закладено пристрій, який дистанційно запалив колесо. Вогонь швидко поширився під капотом та в салон легковика. Розшукують нині 2 чоловіків, яких вважають причетними до знищення майна. Авто відновленню не підлягає. Сам активіст пов'язує напад зі своєю громадською діяльністю. Каже, нападники найімовірніше за ним стежили, адже 27-річний легковик він лише 4 місяці як придбав. І зареєстроване авто було на сестру. Саме з опозицією до місцевої влади та ось, власне, з діяльністю там патріотичною та ось захисною в плані пляжів та парків та схилів від забудов. Тут все дуже професійно зроблено. У 4 стінах не витримують уже й домашні улюбленці. Пернатого порушника карантину затримали в Хорватії. Шестирічний папуга на ім'я Джек із Загреба нахабно втік крізь вікно квартири. Щоб впіймати птаха, власнику довелося самому порушити ізоляцію, добряче побігати вулицею. Як не кликав він і не вмовляв, Джек додому категорично не хотів повертатися. Тож чоловік викликав спеціальні служби, пожежники та працівники місцевого зоопарку годину ловили порушника, а з дерева його знімали вже за допомогою крана. Тепер Джек удома, а його власник обіцяє ретельніше надалі стежити за своїм годованцем, аж надто під час карантину. У Дніпрі від сьогодні закрили для відвідування парки, сквери, пляжі та геть усі зелені зони. Усе, кажуть місцеві можновладці, аби уникнути скупчення людей і розірвати ланцюг поширення коронавірусу. Аби містяни, бува, не надумали порушувати заборони, за усім пильно слідкують поліцейські патрулі. Як сприйняли новацію дніпряни і чи є ті, хто потрапив під санкції,
Ольга Павловська готова розповідати просто вже. Не під замком, а за стрічками. Відсьогодні усі парки Дніпра. Заборона на вхід діє з 9 ранку. На алеях порожньо, лише поодинокі правоохоронці. Та цвірінькання пташок переривають прокльони. Це обурені містяни, які вимагають прогулянок. Ви сповняєте прикази дьявола? Нецензурна лайка на поліцейських не подіяла. Разом із Національною гвардією шукають по парках тих, хто знайшов обхідні доріжки. Якщо хто заходить, предупреждаємо, люди покидають парк. Всі люди відносяться з абсолютним розумінням. Нелегко батькам малюків. Кажуть, складно пояснити дітям, чому не можна на гойдалки. Звісно, проситься. Нічого трудно, але ми справимося. Є правила, треба їх соблюдати. Подишали немножко, їдемо домой. Із мовляннями прориваються у парки люди, яким треба на роботу, а парком шлях коротший. А за бігунами контролери просто не встигають. Горелектросеть, аварійні роботи, пожалуйста, ну дійсно треба. Там, ну не то, що все горить, ну робити потрібно. Я бігом пробігу здесь і все. Адекватних більше, ніж неадекватних. Понимають, некоторые разворачиваются, уходять. А є попадаться, знаєте, сімейні без уродів. Для тих, хто справді поспішає на роботу, у закритих парках облаштовують транзитні маршрути. Сотрудники патрульної поліції, сотрудники муніципальної варти самостійно зможуть определяти. Тобто, я впевнений, вони поймуть, либо чоловік дійсно йде на роботу, либо він вальяжно прогулюється зі своєю сім'єю. Заборону входу до зон відпочинку міська комісія ухвалила 3 дні тому, бо заклики дотримуватися карантину не діяли, пояснюють у мерії. Люди масово гуляли, влаштовували пікніки, а на дитячих майданчиках були натовпи. Ні, туди, вона знає, все время йде туди, ну. Навіть собачникам спочатку не дозволяли вхід, тепер обіцяють пропускати, та лише наодинці з 4 лапи. Побігати, звісно, собачка хоче. Як-то викручуємося, а що робити? Хочеться, щоб життя продовжувалося. Втім, новим заборонам заважає рекордна набережна. Вона найдовша в Європі і відкрита для прогулянок, бо ж перекрити 23 кілометри неможливо. Вроді зелена зона, ну можна на велосипеді проїхати. Порушникам нових карантинних обмежень загрожує штраф від 17 тисяч гривень, але наразі жодного покараного. У перший день заборони поліція обмежується роз'яснювальною бесідою. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2. Потужна пожежа в китайській провінції Сичуань. Загоряння на місцевій фермі розрослося до гігантських просто масштабів і перекинулося на гірську місцевість. Сильний вітер блискавично поширив полум'я на значну відстань довкола. Загасити його нині намагались майже 4 тисячі вогнеборців. І серед рятувальників є жертви. 18 пожежників та чиновник із лісового господарства загинули, намагаючись зупинити стихію. Із міста Січан, неподалік якої палає, евакуювали 2,5 тисячі людей. Щоб зберегти кілька об'єктів культурної спадщини, школу та заправку, вогнеборці влаштували кілька невеликих контрольованих спалахів, аби змінити напрямок поширення пожежі. Гречка під забороною. Уряд заборонив продавати крупу за кордон. Експорт припинили. Кажуть, що тимчасово до 1 липня, аби захистити внутрішній ринок. Поки що всередині країни проблеми з продовольством немає. Їх в уряді зізнаються, що не прогнозують. Посівна ж нині триває за графіком, хоча карантин, ясна річ, носить свої корективи. Як засівають поля? Коли всім треба сидіти вдома? Та що буде з цінами на сільськогосподарську продукцію? Досліджувала усі ці питання Інна Боднар. Над полем стовпом здіймає пилюку тракторист Андрій. Він з 8 ранку бороною землю. Працює без маски та рукавичок. І в цьому нічого страшного не бачить. На своїй роботі він з людьми майже не перетинається. Він один на 100 гектарів. До пана Андрія за дрес-кодом у хату. Що в країні карантин, на собі він майже не відчув. Ми тільки відчули, по чому запчастини якісь або ще які деталі ми не купимо. Уряд розширив список того, чим можна торгувати під час карантину. Знята заборона з торгівлі пестицидами, агрохімікатами, насінням і саджанцями. Дозволили діяльність тих, хто ремонтує та обслуговує транспорт. Однак на полі не впевнені, що завезених імпортних запчастин вистачить на всіх. Із поставками із-за кордону нині взагалі біда. З Італії, із Туреччини не поступає. Там добрива, там насіння. Будемо заміняти іншими видами.
а буде заміна, це час, це нерви, і відповідно знов не своєчасно буде зроблено. А під час польових робіт кожен день прострочення завжди виливається у зниженні врожайності. Недотримання технології, посів не в ґрунт, який підготовлений якісно, або ж затримання з посівною на тиждень, на два, не додасть українцям, може не додати українцям 10-15, а то й 20% загальної врожайності. У міністерстві звітують, що весняно-польові роботи йдуть за графіком. І взагалі цьогоріч заплановано засіяти ярих культур більше, ніж торік. І навіть якщо погано вродить, дефіциту продовольства в країні не буде. Наша країна експортоорієнтована і 70% експортується. Навіть якщо й буде певне незначне зменшення виробництва, то в будь-якому разі для внутрішнього ринку буде більш ніж достатньо. От щоби захистити внутрішній ринок, припиняють експорт гречки. Поки заборона вивозити крупу за кордон до 1 липня. Заразом урядовці закликають аграріїв збільшити площі під посів гречки, щоби потім вистачило і собі, і на продаж. Встигнути засіяти поля поспішають на півдні країни. Польові роботи тут ідуть швидше за інші регіони. Хоч карантин, хоч не карантин, треба посіятися, тому що якщо не посіємося, за цим тягне дуже багато наслідків таких поганих. Для них це ризик збанкрутіти, а для людей – можливе здорожчання сільгоспродукції. Хоча, на переконання аграрних експертів, ціни на харчі суттєво зрости не повинні, бо просто у людей не буде грошей купувати. Інна Боднар, Олена Ваніна та Михайло Путята. Спецкор 2+2.